Окей, у нас тепер ще є одна дуже цікава людина на зв'язку, міністр внутрішніх справ, пан Монастирський. Давайте отримаємо останню інформацію від нього. Доброго дня вам. Скажіть, будь ласка, яка ситуація по вашому відомству по країні? Ну, по-перше, радий вам бачити, що рідко маю можливість взагалі подивитися ефір. Останні декілька хвилин вимкнувши свій телефон, тому що 24/7 ми отримуємо інформацію, що відбувається по всій країні. Загалом, ну, можу сказати, що допомагає нам виявляти окупантів в містах, в селищах, в селах вся країна. Фактично кожен інформує про пересування техніки. Фактично військові отримують з 2, 3, 5, 10 джерел інформацію про кожен метр пересування окупантів, військової техніки, градів або іншої, для того, щоб наші військові могли діяти. Так, не всюди вистачає сили засобів для того, щоб реагувати, але інформацію отримують постійно. Поліція надає і отримує в тих містах, де вона працює, завжди у загальну інформацію і передаємо все Збройним силам. Я весь час цей залишався і працюю в Києві. Всі підрозділи тримають тут в МВС оборону в столиці. Ми співпрацюємо з усіма, хто взяв добровільно в руки зброю. Це сьогодні справжні герої. От мене, власне, біля мене мій телефон щохвилини приходить звіт про те, який, кого затримали з диверсантів, скільки хто був знищений, зокрема, в місті Києві. Можу сказати, що так, активно використовується тактика диверсійної роботи, оскільки не можуть натиснути на міста зброєнням. Ви вже бачили, і в ефірі у вас також прозвучало, що почались масовані обстріли жилих будинків. Це також одна з великих трагедій взагалі сьогоднішнього світу, коли ми бачимо ці жахливі кадри. Не можу залишатись байдужим навіть я. І насправді це величезна трагедія сьогодення, але ДРГ не досягають своїх цілей. Збройні сили агресора не досягають своєї цілі. І з кожною хвилиною, ну, я ще раз укріплююсь в тому, що дійсно кожен з нас – це воїн, який стоїть за Україну. На мене вийшли такі люди, наші там опоненти свого часу, або взагалі особи навіть злочинного середовища, які запропонували допомогу. Хто фінансово, хто особисто, стали до лав, взяли зброю і допомагають боронити вулички своїх міст і селищ. Кіберполіція працює і фактично разом з нашими вже фактично кібервійськами, які утворили за ці кілька днів, обрушує сайти супротивника. Поліцейські разом із місцевим населенням зупиняють колону важкої техніки. Я думаю, що ці кадри також були всім відомі. Ідуть постійні переговори, зокрема в Чернігівській області, про те, що колони техніки хочуть здатися або не брати участь в бойових діях. Матері з Росії бачать трупи загиблих тут дітей і починають дзвонити і звертатися до офіційної влади Москви для того, щоб зупинити цей безлад. Фактично ми розуміємо, що це почалась етап агонії. Агонії Путіна, який не може зламати Україну, не може зламати жоден обласний центр, не навіть насичуючи безкінечно техніку, яка переходить кордони. Він мститься мирному населенню через обстріли, через жахливі речі, які ми з вами сьогодні бачимо. На жаль, ми маємо також і серйозну гуманітарну трагедію в багатьох містах. Сьогодні у вас звучало, це Волноваха, Сартана, Таланівка – це населені пункти, які знаходяться зараз в активній зоні бойових дій. Більшість цих населених пунктів зруйнована. Ми вже кілька днів намагаємось з Державної служби надзвичайних ситуацій організувати коридор для того, щоб евакувати звідти людей, які не мають ні світла, ні тепла сьогодні в домах. Переконаний, що нам вдасться, ми намагаємось через Червоний Хрест залучитися, але від цієї організації відмовляються росіяни, наче відрізавши себе від всього
цивілізованого світу сьогодні. Така сама критична ситуація у нас в Бучі. Там також намагаємося надавати допомогу, але час від часу поновлюються бойові дії. Це один із напрямків нападу на Київ, тому, звичайно, це також є. Зокрема, по Києву можу сказати, що утворено понад 100 мобільних груп, які патрулюють місто, відловлюють ДРГ, відловлюють людей, які вистежують пересування нашої техніки і передають це все по каналам зв'язку в Службу безпеки України, в поліцію, в нашим розвідникам Міністерства оборони. І подалі вже йде відповідна робота. Також у вас ще два питання, якщо можна. Скажіть, будь ласка, от вчора навіть в чаті свого будинку, в чаті ОСББ, я помітила такі голосові повідомлення від людей, які мешканцями нашого будинку не були ідентифіковані як те, що вони є мешканцями. Тобто моїм сусідам пересилали такі голосові повідомлення, як правило, жінок, які казали: ой, дівчатки, там в Броварах, або там в Ворзелі, або там, наприклад, в Бучі, девочек, которые только что родили, сажают в автобусы и везут впереди колонны, например, там кадыровцы, или везут впереди колонны русские для того, чтобы ими прикрыться и так далее. И таких голосовых повідомлень вчера было дуже багато. Сьогодні Данилов выступает с заявою и с проханием не до мешканців Бучі якраз. Не сідайте в автобусы, мирне населення, не вірте росіянам, які, можливо, вам можуть пообіцяти, що вони вас будуть евакуювати. Я так розумію, що вчора вони, росіяни, мацали цей ґрунт та на предмет паніки, не паніки, а в них розглядається така можливість прикриватися мирним населенням. Про це говорив ще їхній президент Путін під час воєнної кампанії на Донеччині і Луганщині. Скажіть, все ж таки, то були фейки, не фейки, це по-перше, та? І по-друге, чи надходить до вас така інформація, можливо, з якихось прихованих джерел про те, що росіяни можуть вдатися до таких провокацій? Спершу скажу, що найбільше інформації поступає від людей, і в тому числі вкидаються неправдивою багато інформації. Ми її ретельно перевіряємо. 9 із 10 інформаційних приводів виявляються з фейками, фактично, новини, які мова йде про конкретні якісь речі, про які ви говорите. Але про такі наміри противника річ іде. І про можливість використання, це один із етапів агонії, він є можливим. Тому однозначно тим людям, які хочуть полишити місто, це можна зробити з використанням наших рятувальників. В жодному разі військова техніка противника не є і не може бути засобом або прикриттям для евакуації мирних жителів. Їм нема куди евакуювати наших мирних жителів. Це абсолютне виключення. Вони можуть їх використовувати лише в злочинних цілях. Це ще одне питання, і стосується воно мародерів. Ми сьогодні бачили картинку з Борисполя, де затримали 3 бусика з мародерами, які вивозили крам з, здається, зал офіційної делегації, да, та від терміналу. І ми побачили одного розстріляного, а решта просто лежали писками в асфальт. Скажіть, коли їх почнуть розстрілювати без суду і слідства? Мені здається, що мирне населення, цивільне населення навіть жадає, щоб їх розстрілювали, щоб вони, тому що фактично всі ми перебуваємо в заручниках, в таких негідниках, які можуть рано чи пізно вдиратися до тих осель, де позалишалися жінки і діти, коли оборонці пішли обороняти наші міста і села. Спершу я би хотів сказати, що слово розстрілювати в містах нас маємо використовувати дуже обережно, тому що дуже багато зброї. Люди втратили відчуття часу і дня. Я скажу так само про себе. Тому питання це має бути надзвичайно виважене і обережне. Щодо реагування на мародерство, воно і в межах закону передбачено в умовах воєнного часу максимально жорстким. Якщо чиниться опір у разі затримання або виявлення нашими мобільними групами мародерів, якщо вони застосовують зброю, однозначно відкривається вогонь у відповідь. Але ми налаштовуємо, що першими відкривати вогонь не потрібно, з'ясувати,
як і хто, тому що багато груп пересувається. Територіальної оборони, наших розвідників, які виконують завдання, поліцейських, рятувальників. І це все також ретельно перевіряється. Тому на фоні цього дійсно негативного явища треба дуже зважено приймати рішення, тому що людина, яка натискає на курок автомата, вона розуміє, що з цього моменту може закінчитись чиєсь життя. Закон чітко регламентує, як має діяти поліцейський або представник територіальної оборони в таких випадках. Жодних виключень тут немає і жодного помилування тут не буде. Дякую вам, пане Денисе. Дякую, пане міністре. У нас теж нова дуже важлива інформація про те, що найближчим часом можуть вимкнутися частина українських телеканалів. Будь ласка, не панікуйте, це технічні роботи. Українські телевізійники переносять частину своїх передавачів на польські і відбудуться технічні монтажні роботи. Тому після того, як ці роботи завершаться, сподіваємось швидко, канали вимкнуться автоматично, нічого надзвичайного відбуватися не буде.